У Житомирі шукають ідеї на мільйон. 7 травня розпочався прийом проєктів у проєктних пропозицій у рамках бюджету участі. Впродовж найближчих двох місяців до кінця червня кожен житомирянин може подати власну ініціативу, прописавши її у вигляді проєкту і згодом, можливо, отримати можливість реалізувати її. На це цьогоріч передбачено 15 мільйонів гривень. Як же оформити свою ідею у проєкт? Як реалізуються проєкти-переможці? І які помилки варто врахувати, аби ця ініціатива була успішною? Про це і не тільки. Запитаємо гостей. Сьогодні на студії Андрій Шелестюк, голова Координаційної ради з питань впровадження бюджету участі у Житомирі. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Наталія Леонченко, депутат міської ради. Добрий вечір. Доброго вечора. З нами Лариса Харчук, директор комунального закладу «Централізована бібліотечна система Житомирської міської ради». Добрий вечір. Добрий вечір. А також Олександр Марцун, начальник управління комунального господарства міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми працюємо в прямому ефірі. Запрошую вас активно долучатися до нашої розмови. Ви маєте можливість бачити нас і у Фейсбуці, коментуйте. Найцікавіші коментарі ми будемо озвучувати. А також маєте можливість подзвонити нам просто в студію. А ми почнемо. Тож цьогоріч вже втретє міській раді збирають ініціативи від містян в контексті бюджету участі. Але у нас трохи цього року змінено правила гри. У нас нове положення. Наскільки суттєві ці відмінності? Пане Андрію, мабуть, почнемо з вас. Як ви новообраний голова Координаційної ради. Як почуваєтесь в цьому статусі, до речі? Дякую. Почуваюся нормально, багато роботи, розумію відповідальність, розумію довіру громади, довіру депутатів, які нас, в принципі, на конкурсі обирали. Да? А також це була непроста процедура, да, щоб обрати саме тих людей, які потім конструктивно працювали в Координаційній раді. А зміни які? Одна людина може подати один великий, один малий проект. А раніше як було? А раніше у нас не було великих, малих проєктів. Всі проєкти були до 1 мільйона гривень. Зараз ми зробили поділ. Врахувавши і зваживши на те, що є проекти невеличкі, там декілька сот тисяч гривень, і вони не дуже конкурують з великими проектами загальноміськими. Так що зараз є проекти малі, так називаємо, до 500 тисяч гривень. Це проекти, ну, скоріше, локального, такого значення квартального, вуличного. Наприклад, це може бути невеликий майданчик, благоустрій території, там прибудинкової території, наприклад. Це може бути облаштування невеликого скверіку. То є щось, що вартує до 500 тисяч гривень. Майданчик може бути спортивний. Так, спортивний, дитячий, розважальний. Це може бути захід. Якийсь захід, ну, порівняно невеличкий. Тобто те, що може стосуватися там 200, 300, 500 людей, які готові були б об'єднатися і підтримати такий проект. А і загальноміські проекти, які вже коштують від 501 тисячі до 1,5 мільйони. У нас вже верхня планка зараз трошки підняла 1,5 мільйони. Це вже проекти більше загальноміського значення, ну, і мають більше людей підтримати. Наскільки конкурентними будуть ці проекти, малі і великі, під час голосування? Ну, якщо ми дослідимо минулий рік, це не менше, ніж 800-900 голосів мали отримати проекти, щоб пройти в категорію тих, що допущені вже до реалізації. Я вважаю, що менше кількість не буде по великим проектам, а по малим подивимось. Мені здається, що це буде там умовно 400-500 голосів, і проект вже може бути реалізований. Відносно суми, ще зміни. У нас загальна сума 15 мільйонів 200 тисяч гривень, але є поділ. 70% від загальної суми – це великі проекти, 30% – це малі. Тобто, умовно, 10,5 десь мільйонів – це великі проекти і 4,5 – малі. Що це говорить? Що великих проектів у нас може бути не менше, ніж 7, а малих – не менше, ніж 9. Ну, якщо суми будуть трошки менші, значить ми маємо отримати в результаті не менше, ніж 16 проєктів на реалізацію після голосування. А подавати може, я ще раз кажу, людина один великий, один малий проєкт. Тобто ми обмежуємо кількість подання. Чому? Тому що проаналізувавши минулий рік, у нас був автор, який подав більше 10 проєктів, і ми розуміємо, що він і підтримувати йому складно було б, да, говорити, який проєкт має виграти. Він їх зняв, до речі. І нехай людина обирає, що він хоче саме, щоб... Беріть таку людину в тренери, він би навчив інших, як писати. Ми запрошуємо всіх, ми відкриті до всіх, і до тренерів, і до мешканців, до місцевих, до приїжджих людей. Ми будемо проводити, до речі, як мінімум 3 заходи по написанню проєктів. Це буде один десь в 20-х числах травня, і 2 буде в червні. В рамках майстерні міста 7 червня буде така майстерня, воркшоп
майстерня громадської участі, де ми будемо від А до Я говорити про те, як пишуться проекти, як вони перевіряються, яким чином воно може бути проголосовано, то щоб людина, автор, потенційний автор, зрозумів всю процедуру. Це вже трохи, разом так. У нас вже дуже багато інформації одразу. Повертаючись до нововведень, до нового положення бюджету участі, пані Наталю, наскільки воно нове? І ще раз про принципові різниці, ті, про які не згадав, про принципові відмінності, про які не згадав пан Андрій. Положення, згідно якого проводились бюджети участі 16-17 того років, а вони діяли на підставі старого положення. В цьому році міська рада ухвалила абсолютно нове положення, воно написано заново. І, звісно, там при винесенні на депутатські комісії ще там були рекомендації, тому сесія приймала рішення з урахуванням рекомендацій постійних комісій депутатських, але там ідея залишається, це партисипація, це залучення широких кіл громадськості міста до, як сказати, до розподілу бюджетних коштів. До розподілу бюджетних коштів. Взагалі, об'єднання по ініціативі. Да. Це, по-перше, підвищує як і рівень такої громадянської свідомості і долучення до спільної справи. Тобто це вже не є таким якимсь протиставленням, що є влада, а тут от влада там щось вирішить, і, а ми змиримось. Тобто є інструмент впливу на бюджет і розподіл бюджетних коштів. Ідея залишилась, а от реалізація цієї ідеї заново прописана в новому положенні. Тому до того, що сказав Андрій, можу додати ще сам принцип, новий, зовсім новий принцип формування координаційної ради. Це ті люди, це той колегіальний дорадчий орган в міській раді, який, власне, буде вирішувати долю цих проєктів. Да? Буде збирати пропозиції, розглядати їх. А раніше так не було? Ні. Громадська рада, координаційна рада була. Але принцип її формування був зовсім інший, ніж в цьому році. З цього року координаційна рада формується на підставі заяв від бажаючих стати членами координаційної ради, проводиться конкурс. Конкурсна комісія складається з числа депутатів, міського голови, секретаря ради. І, власне, от конкурс дався, власне. Вдвічі більше було охочих, ніж місць. Можете пояснити, чим можете пояснити таке бажання людей працювати в координаційній раді? Я вам хочу сказати, що це говорить ще раз про те, що люди перестають бути байдужими. Люди цікавляться і хочуть долучатися до управління містом. Жодного інтересу матеріального немає. Ні, а там абсолютно... А лобістські? Лобістські. А от лобістські моменти також ми намагалися повністю викреслити із положення. Наприклад, проєкт рішення, який пропонували виконавчі органи, проєкт рішення про положення про координаційну раду і про бюджет участі, передбачав, що туди в координаційну раду можуть входити депутати, да? Ми це прибрали, тому що у депутатів зовсім інша місія, згідно закону про місцеве самоврядування, вони і так прямо дотичні до розподілу бюджетних коштів. І, будь ласка, йдіть в сесійну залу, і я про себе в тому числі, сідаємо в сесійній залі, в комісіях, працюємо, розподіляємо бюджет, у вас у всіх є округи, шановні депутати, дивіться, от лобіюйте там. Да, у вас є де лобіювати бюджетні кошти. А оця сума в цьому році 15 мільйонів, вона має бути розподілена мешканцями. Я правильно зрозуміла три відмінності. Бюджети, проекти з'явились великі, малі, і то і геть забрали вплив депутатів. Їх унеможливили. Практично унеможливили. Тобто навіть там один із депутатів подав заявочку на участь у конкурсі до координаційної ради, але в останній момент вирішив... Передумати. Пані Лариса, дуже цікава ваша думка. Ви сьогодні в категорії ображених, але не ображайтесь на цей термін. Ваші три проекти було знято торік із голосування. Їх назвали, об'єднали назвою бібліотечні. Станом, через півроку у вас вже образа пройшла. Ви як, відпустили цю ситуацію? Які висновки зробили ви? Ми зробили висновки в тому розумінні, що сьогодні громадянське суспільство в Україні проходить різні хвороби і різні етапи. І можна сказати, що ми не просто були ображені,
Ми свого роду визначили феномен бібліотек в місті Житомирі. Про нас почули, про нас говорять, але шкода, що у нас прийти на гарні хвилі на сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях не завжди можна. Дозвольте процитую. Проекти були зняті, цитую сайт міської ради. У зв'язку із виявленими систематичними порушеннями під час загальноміського голосування вважати недійсними голоси громадян, що були віддані за проектні пропозиції бюджету участі методом імейл на сайті відповідному. Тобто, чомусь за ваші три проекти голосували найактивніше, це здалося підозрілим, і виключно через електронні засоби зв'язку. Ви можете якимось чином пояснити, чому так сталося? Ну, це те, що я почала, власне, про що говорити, що у нас на сьогоднішній день є в місті Житомирі феномен бібліотек. На жаль, до бюджету участі роботу бібліотек і їхню колосальну працю, яка була проведена в рамках бюджету участі, ніхто не замічав. Тобто через нас, от в такий етап підготовки проектних пропозицій, протягом 17-го року було зі 100 проектних пропозицій подано 28 проектних пропозицій. З них на сьогоднішній день втілюється, крім наших трьох, яких були зняті, втілюються в три проекти. Три проекти, які безпосередньо ми допомагали писати і були написані нами. Ну, з 11, здається, це теж непогана цифра, це третя частина. Знову ж таки, якщо говорити про роль бібліотек, то було 6 комунікаційних центрів, які допомагали житомирянам і розповсюджували інформацію про бюджет участі. І коли ми почали працювати і були вже, власне, на старті, і виконували свою роботу, вийшло, що дивним чином почали говорити про те, що бібліотеки мають такі гарні голоси. Ну, знову ж таки, це недооцінили. Колись я, коли була дотична тільки до роботи бібліотечної системи, я собі не розуміла до кінця фразу «недоцінена роль бібліотек». От сьогодні я це побачила, власне, на бюджеті участі, що звинуватили безпідставно. Нас навіть є докази через півроку. Ну, докази такі, що нас навіть не запросили на ту координаційну раду, на якій нас звинуватили. І ці, власне, докази говорять самі за себе. Коли хочуть звинуватити, забирають слово. І, ну, є така наша українська ментальність, не хотіла про неї говорити, але скажу, ну, на жаль, у нас є таке бачення, знову ж таки, нашої ментальності, що хто попереду, йому треба плювати в спину. І інколи, коли він очистить цю спину, він уже далеко не попереду. І погодьтеся, що так воно і вийшло. Без ґрунтовних звинувачень, без доказів, без навіть слова себе захистити, десь апелювати свої звинувачення, навіть в судовому порядку. От сьогодні, наприклад, візьмемо таку картину, якщо кажуть, що ми залучили там адмінресурс або якісь технології, то ще сьогодні не один депутат ніякого рівня не був знятий з виборної гонки, да, тільки за того, що комусь так здалося, що він себе так повів. То чи власне, залучали здалося адмінресурс? Ну, давайте почнемо з того, що ми прийшли верифікацію, що є адмінресурсом. І, власне, коли твої проекти в топі бібліотечної системи, за ними стоїть 51 бібліотечний працівник, які працюють, і за ними стоять читачі, да? То де тоді були положення, де тоді були правила, і де власне, цей адмінресурс? Чому вони пішли до суду? А ми власне, хотіли це зробити, але, знову ж таки, на сьогоднішній день законодавство чітко не прописано, щоб піти до суду. Ми нещодавно були у Вінниці, у своїх колег, в бібліотечній системі. У них була та сама ситуація. У Львові та сама ситуація теж була теж з бібліотеками. Зняття? Ні, не зняли. Абсолютно нікого не зняли. Теж були такі, ну, важкі, серйозні розмови. Але, знову ж таки, вони були безпідставними. Тому що ніхто не очікував, що з бібліотеками стоїть така сила. Мені сьогодні шкода, що ми маємо дуже гарний досвід. Бібліотекарі вміють писати проектні заявки. Більше того, перепрошую, вони настільки прогресивні, що роблять це, голосують потім прибічники виключно через електронні засоби зв'язку. Ну, я б не сказала, що це, власне, нас в цьому і звинуватили, що ми це вміємо дуже гарно робити. Ну, уявіть собі, бібліотекар, який вміє фальсифікувати. Ну, це круто. Це круті бібліотеки, це ми круті. І справа в тому, що я хочу сказати, що систему я прийшла нещодавно, 3 роки, ось рік тільки назад я навчила своїх колег гарно, ну, більш-менш працювати за комп'ютером, мати доступ до сайтів. Вони не такі фахівці, вони не айтішники, щоб під щось підкручувати і все інше. Той факт поодинокий, який був, і на ньому, власне, і зіграли оцю всю піар-акцію, він є, знову ж таки, безпідставним. І мені дуже шкода, що влада сьогодні і громада міста втратила в бібліотеках гарний приклад розвитку цього бюджету участі. Якби відбулися три наших проекти,
Ми б сьогодні показали приклад громаді, що це працює, і ми б залучили ще більше людей, і ми були б гарними помічниками. Зараз ви маєте нову можливість подати ці проекти, чи не маєте права? Ні, немає вже. Поясніть, чому? Тому що нове положення не передбачає, передбачена пряма заборона директорам комунальних установ, підприємств подавати ті проекти, які стосуються тих установ. А бібліотекар може подати? Ні. Повернемось до цієї розмови. Є дзвіночок. Добрий вечір вам. Бібліотекар про бібліотеку не може. Добрий вечір вам, якщо ви є з нами. Доброго вечора. Не чути. Доброго вечора. Раді вас чути. Ваше питання, будь ласка. Мені тільки одне запитання. Чи це можлива корупція в цих бюджетах? Чи можлива, ви запитуєте? Ні, ну, да. Чи можлива корупція в цьому бюджеті участі? Ну, а якщо не можлива, то скажіть чому. А звідки у вас такі сумні? Ви подавали власний проєкт? У вас є ініціатива якась? Ну, в мене була маленька ініціатива, і ще продумую, хочу подати на майбутній бюджет участі. Але вас щось стримує, правильно? Що саме? Ви можете озвучити і залишатись з нами на зв'язку. От дуже цікава ваша думка. Таких, як ви, насправді багато. Я хочу невеличкий дитячий майданчик у нас в домі. І от ми організовуємося з сусідами, що може подамо проєкт. Так що вас стримує страх, що там є корупція? Що викинуть так, як бібліотеки. Ну, цікаво стало, чи там хоч там чи нема тої корупції. Чи тут по-чесному? Чекає нашу державу. Спасибі. Спасибі. Чесне питання. Людина дуже хоче, щоб тут було хоч тут, по-чесному. Пане Андрію, от де гарантії, що тут гарне по-чесному? Питання. Скажу так, зараз кожен проект, який на реалізації, буде віконечко на сайті міської ради, де буде від проекту, який подавався, там має висіти, бути висвітлена проектно-кошторисна документація, копії, договори з підрядником, з проектантами, вплоть до первинної документації, копії якихось там договорів накладних, щоб це було прозоро, і мешканці бачать, люди ж зважені, вони розуміють ціни. Якщо я не знаю, я можу десь пошукати. І це якраз для того і робиться, щоб все місто, всі мешканці побачили, тут є корупція чи немає. І знов-таки все ж відкрите. У нас всі засідання координаційної ради відкрити. Відкриті ми публікуємо їх заздалегідь. І на сайті міської ради, і на сторінці. Тому що людина бачить якісь зловживання, або вона підозрює. Вона може звернутися як до депутатів, так до міської ради, так до нас. І сказати, шановні, дивіться, ми тут вбачаємо, що тут щось нечисте. Ми будемо це розглядати. На жаль, не представився наш глядач, куди йому звернутися по консультацію, от первинно. Є ініціатива, ми з сусідами збираємось, десь там у дворі обговорюємо. На сайт міської ради. Сайт міської ради раз. На сьогоднішній день є три пункти супроводу. Це 103-й кабінет міській раді, безпосередньо раз. Є в районних радах Богунський і Корольовський, є також пункти супроводу. Богунській раді райони, здається, 307-й і 312-й кабінет, це третій поверх. Там навігація вже має визначитись. Тобто людина підійшла до Богунської районної ради, і там уже вона розуміє, по навігації піднімається на третій поверх і зразу ж кабінет напротив неї, прямо напроти сходів. А в Корольовській, не пам'ятаю, не буду вводити обману, але така ж навігація і також кабінети є, людина приходить, їй там допомагають мінімально. Тобто, але людина, є певний зразок і бланк подачі проєкту, де назва, опис проєкту, мета проєкту, кошториси. Хто може допомогти прорахувати? Це найважча завжди складова, практична, математична. Будемо допомагати, і ми, як члени координаційної ради, будемо просити фахівців, експертів, міських раді, тому що іноді не дуже прості проекти, які складно вникнути в суть проекту, і потім виникають деякі підводні камені. Але базово кошторис. Тобто довести, моя мета, як голови координаційної ради, я завжди казав і буду казати, довести кожен проект до логічного голосування мешканців. Спасибі. Дуже хотілося вже долучити вас. Стоїть зауважити, що якраз
по ходу реалізації проєкту автори проєкту контролюють безпосередньо всі... Здійснюють авторський нагляд. Да. От, ну це вони... як, прийшов, подивився, ну я собі уявляю, не фахівець, людина написала за допомогою досвідчених людей проєкт. Як вона може, ну, стати над душею виконавців? Чи має доступ до документів? Вона періодично приходить, цікавиться, наскільки якісний матеріал застосовується, наскільки якісно виконуються роботи. Може залучати так само своїх знайомих, там, які мають відповідний досвід. Тому я вважаю, що тут якраз є такий контроль з боку громади. А ваше управління... Не тільки участь в розробленні проєкту, а якраз і участь в реалізації і контролю, участь громади. Ваше управління є виконавцем цілої низки проєктів, переможців, правильно? Да. Якої кількості? Значить, в минулому році наше управління було причетне до реалізації 4 проєктів. Один із них знятий був, це Замкова гора. Це, до речі, єдиний нереалізований, реалізувати який по факту справа неможливо. Тому, що, да, на самому початку було дійсно не враховано, що це об'єкт архітектурно-культурної спадщини і є відповідне погодження, треба пройти. Якраз там розпочалися археологічні дослідження, і тому його необхідно було зняти. От, один проєкт повністю реалізований, це впорядкування польського кладовища. Там не на достаючій частині був відновлений паркан повністю, зараз він відновлений, і знесені аварійні дерева, які дійсно наносили таку велику шкоду якраз самим спорудам на кладовищі, коли падали десь в вітрову погоду. Два проекти закінчуються ще і сьогодні. Що це за проекти? Ну, це проекти на березі річки Кам'янки. Давайте подивимось коротеньке відео, і ви його прокоментуєте. Будь ласка, відео, ми його зможемо коментувати по річці Кам'янці. Режисер, будь ласка, відео. Ось, по Кам'янці є відео. Це сьогоднішнє відео, правильно? Да. Пане Андрію, ви нас кинули. Це сьогоднішнє відео, це стан виконання робіт. Це проєкт переможець, так розумію, першого бюджету участі, так? Да. Який затягнувся. За минулий сезон його зробити не вдалося. У нас була автор у цій студії, дуже обурювалася. На великий жаль, Неля Кірдун, правильно? Так? Так, да. Так. Неля Вікентівна. Неля Вікентівна, на превеликий жаль, ми не додзвонилися їй перед ефіром, аби запросити сьогодні. Дуже обурювалася пані восени, що цей проект закинути. Чому так складно він ішов? Ну, з Нелею Вікентівною ми зустрічались. В принципі, її переконали, що її проект буде завершено. І я думаю, що абсолютно ніяких проблем не буде. І вона буде задоволена. Вона дуже часто буває на цьому об'єкті і цікавиться ходом реалізації. Там є ще одне відео, будь ласка. Ласка, ми будемо коментувати, ви нам його покажіть. Проект взагалі називався «Чиста річка Кам'янка». Наскільки я пам'ятаю, ну тут звівся до будівництва сходів. І обурювання пані Нелі зводилося саме до цього, що на мільйон якраз можна зробити лише кілька сходинок, а ніяк не розчистити, цілу набережну зробити вздовж Кам'янки. Це не кілька сходинок, да, дійсно вона якраз тут є. В перших цих проєктах були допущені все-таки помилки щодо вартості цих робіт. Вона дійсно написала, що вона хоче, щоб почистили річку, засипали піском пляж, зробили спуск. От, ну, це нереально. Ідея зробити. Хороша, а якщо цю просто розбити за кілька тисяч? Нереально зробити за мільйон, тому ми все рівно з нею зустрілись і вибрали те, що найбільш пріоритетне. Дійсно, це був якраз спуск. Бо спуском все рівно тим місце використовується мешканцями для відпочинку. І упорядкованого спуску не було. Якщо його розпочати тільки з спуску, то потім можна і продовжувати навіть вже через інші проекти. А коли буде завершено цей проект? Ну, по-перше, я скажу, чого він затримався. Це береги річок. Там ніхто ніколи нічого не будував і немає зйомки.
От, тому зйомку навіть було складно зробити, бо це зарослі, кущі, дерева, які... Рік для цього треба було, чи як? Ні, рік не треба було. Він, проєкт був зроблений десь за 2 місяці. От, і потім вже реалізація проєкту все рівно вже почалась дуже запізно. Це жовтень. Місяць, жовтень, листопад. Роботи специфічні, вони не можна було виконувати їх зимою, і тому вони завершуються вже. І в кінці ще була одна проблема, була проблема з бюджетом. В минулому році було зроблено десь 70% проєкту, а фінансування пройшло десь тільки аванс, 30%. Тому були і проблеми з фінансуванням, які також вплинули на темпи реалізації. А дозвольте ще один варіант відповіді дати? Дозволю тільки після дзвінка, з вашого дозволу. Добрий вечір вам. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Прошу, ваше питання. У мене питання. Чи якось будуть, як це сказати, ограничувати количество того, скільки одна людина може подати цих проєктів. Спасибі. Ви прослухали трошки початок. Ви прослухали початок програми. Так, пане Андрію, ще раз повторіться. Одна людина може подати один великий проєкт і один малий. Крапка. Якщо хочеться ще, долучайте ще знайомих, близьких, просіть їх, щоб вони подавали ще проекти. Дякую, так. Дякую. Прошу. Було запитання, чому так затягнулося втілення проекту і коли буде закінчено. От втілення і реалізація цього проекту взагалі відбулася і затягнулася тільки тому, що попереднє положення про бюджет участі не передбачало правильної процедури верифікації цих проєктів. Так? Що таке верифікація? Тобто подає людина, це ж мешканець міста, не спеціаліст, не фахівець, подав проєкт, а далі виконавчі органи професійно, фахово мають оцінити його з точки зору реалізації, з точки зору кошторисної вартості, приблизно орієнтовної, і терміні виконання. Хто так? Цим займається зараз? Зараз це будуть зробити виконавчі органи більш відповідально, і якщо наступний раз Олександру Васильовичу потрапить ось такий проєкт, то він зразу напише в експертній картці, що такий проєкт може стоїти до 7 мільйонів гривень, а значить він уже апріорі не може брати участь у бюджети участі, який максимально може бути розрахований на 1,5 мільйона гривень. Розумієте? Так. Дякую. Пане Олександре, вам слово, бо завершите з саме цим об'єктом. Тобто у нас ще четвертий останній, перенесемо на другу частину. Коли буде завершено цей об'єкт? Там робіт залишилось буквально десь на 1,5 місяця. Буквально. Якщо не буде ніяких там проблем з фінансуванням, то... Ви вкладаєтесь у кошторис? Виросли ціни, да, з нового звичайно, року? Звичайно. Тобто це все нормально. Да. Щодо переможців проєктів, які перемогли восени буквально, їх 13. Це яка з них ваша? Ну, в нас там також буде 3 проекти. І на цьому мушу вас перебивати. Режисер нам повідомляє, що мусимо йти на рекламу. Залишайтеся з нами в другій частині найцікавіше. Які помилки варто врахувати, аби ваша ідея успішно реалізувалася в місті Житомирі. Доброго вечора, всім, хто доєднався. Це відкрита студія. Цього вечора говоримо про бюджет участі. У міській раді шукають ідеї на мільйон. Точніше, цього року аж на 1,5 максимум. Найцікавіше, що вже втретє в Житомирі збирають ідеї у вигляді конкретних проєктів, але і досі далеко не усі житомиряни знають, що ж таке бюджет участі. Маю підставу про це говорити, почувши результати опитування. Давайте послухаємо його разом. Що ви знаєте про бюджет участі в Житомирі? Нічого. Про те, що кожен житомирян може написати проєкт, якось подати свою ініціативу і запропонувати її на розгляд громади. Чи плануєте ви подавати якісь пропозиції? У мене є ідеї, але я не знаю, чи я їх встигну втілити цього року. Бюджет участі, будь вибираються кращі проєкти, які найбільше проголосують житомиряни, будь втілюватися. Хороша річ. Чи плануєте ви подавати якісь пропозиції?
цьому році ні. Можливо, на наступний рік, тому що заявляю, що всіх дістали дитячі майданчики, їх уже більше, ніж потрібно. Але насправді тут 200 метрів, величезний двір, який там на десяток будинків, і там, крім однієї нещасної гірки, нічого більше немає, цього ніхто не бачить. Бюджет участі – це та штука, на яку государство виділяє гроші на якісь проекти в конкурсному виді, так? Да? Ну, от це і знаю. А чи не плануєте ви подавати якісь пропозиції? А пропозиції ні, але я думав проголосувати. А раньше вот рекламировали что-то типа «Дозор», я планировал, ну, в прошлый раз я голосовал за него, я не знаю, выиграл он или нет, но в этот раз тоже на какую-то интересную штуку такую пойду подам. Скажи, пожалуйста, что вы знаете про бюджет участи в Житомире? Нічого не знаю. Чи знали ви, що житомиряни можуть подавати свої пропозиції щодо покращення міста? Ну, все так, знаю. І чи не хотіли ви подати якусь пропозицію щодо покращення міста, щоб міська рада на це виділила кошти? Ну, взагалі так. У нас дороги дуже погані, тому потрібно в першу чергу нам зробити зараз дороги. Дуже цікаво тут був, ну, коли футбол показували, хотілося б футбол в місті. Тому що, ну, я випадково проходив, подивився, люди дивились, було цікаво. Я дізнався, що він взагалі в нас є. От, ну, дивитись на наших хлопців, ну, було б цікаво, тому що, ну, це потрібно, це купа дітвори була, яка дивилася. От, ну, щоб таке було регулярно, щоб це можна було десь дізнатися, що от завтра грають, можете прийти на Михайлівську і подивитись футбол. Це було б цікаво. А чи не плануєте ви подавати якусь пропозицію? Да були. Я знаю, що в мене знайома там голова ОСББ, вона подавала, але вони щось вони не виграли. Хоча вони зібрали там і підписи зібрали, і, ну, не знаю, чому вони не прийшли. Нічого. Чи знали ви, що житомиряни можуть подавати свої пропозиції до міської ради, якщо за них проголосують? За таку штуку знаю. Ну, я ні. Там будівництво якихось дитячих майданчиків і тому подібне, так? Ну, це я знав. Це воно і є, так? Так, так. Чи не плануєте ви подавати якісь пропозиції, можливо? Я не планую. Чи знали ви, що житомиряни можуть подавати свої пропозиції, якщо за них проголосують, міська рада виділяє кошти на їх реалізацію? Ні, я цього не знав. Ну і ще з десяток ні, які лишилися за кадром. Але сьогодні не про це. Насправді люди рік від року все більше зацікавлюються цим проєктом і включаються в нього. Це найголовніше. Перестають обговорювати свої ініціативи на дивані, виносять їх, прописують і найголовніше – втілюють в життя. Тож, з приводу того, як це зробити, повертаємось до пані Лареси, яка в категорії ображених, ми пам'ятаємо, чи не відбила у вас історія ваша, а взагалі займатися цим проєктом. Ми почули від пані Наталі, що не маєте права цього як керівник подавати якусь ініціативу від бібліотеки. Але взагалі, як громадянка, як мешканка так, Житомира, чи пишете якийсь проєкт? Чи маєте ініціативу у дворі, на вулиці? Ну, з приводу проєктів, в мене життя покликання писати, не тільки писати проєкти, а й втілювати проєкти. Мені приємно, що дуже багато проєктів було мною задекларовано і розпочато, і доведено до логічного кінця. Тому охоту в мене не відбило, хоча мені було дуже прикро і всій моїй команді. І мені було дуже цікаво такий факт, що вже в перший день я бачила на сайті міської ради, що 7-го оголосили, а коли закінчили, вже не звертала увагу, як ображена, коли там закінчуються проєктні пропозиції. Але мені поступили від моїх знайомих, одна теж керівник ОСББ у нас на виставці, допоможіть втілити і ось попрацювати над бюджетом участі, теж пропозиція. І друга від дуже такої нашої непересічної людини в місті Житомирі, якому треба віддати шану, і попросили теж допомогти в проєктах. І я вже подивилася, відкрила сайт, коли закінчуються проєктні пропозиції, і думаю, власне, це мій громадянський обов'язок допомогти цим людям. І, власне, бібліотечні працівники залишаються на своїх місцях, ми доведемо і доводимо, що ми є в місті, що ми продуктивно працюємо, і ми будемо допомагати всім, хто до нас не звернеться. Ну, справедливості заради і об'єктивності можу сказати нашим глядачам, що готуючись до ефіру, ми, звичайно, дзвонили і тих людей, які успішно реалізували свої проекти як переможці, але вони або у відпустках, або недосяжні. Ну, так буває. Так буває. Тому ми будемо ставити питання тим, хто прийшов. За це величезне спасибі. До речі, так і не дійшов до нас Віктор Бахуринський, автор проєкту бюджету участі під назвою «Диво світ. Парк розваг на Крошні». Щиро сподіваюся, що з вами все добре. Ви просто, ну, забули, можливо, не знаю. Будемо думати добре. Хочу запитати пана Олександра і взагалі пана Андрія, всіх присутніх, про якість. Скільки проєктів за 2 роки, ну, у нас це третій раз ми заходимо в бюджет участі, за 2 роки переможних проєктів, яка кількість реалізована? І 2 слова буквально про якість, наскільки ви можете бути щирими, як люди зацікавлені в цьому. Дякую за питання. Знаєте,
як мешканець, я вважаю, що немає ніякої там. Приділа совершенства, ви про це? Приділа совершенства, да. Цілком вірно. Але мене тішить, я задоволений тим, що проекти реалізовані. Вони реалізовані. На мій погляд, 8 проєктів реалізовано точно, тому що 2 – річка Кам'янка і пішохідна доріжка, вони зараз в стадії реалізації. Замкова гора, вона, як ви чули, що вона під питанням, що знята. І один проєкт у нас Житомирний смітник, не зрозуміло, чи він реалізований, чи ні. Тому, от 2 слова про цей проєкт. Ми його всі бачимо. Як сказати, яскраві елементи цього проєкту ми бачимо у вигляді мега великих і яскравих баків для роздільного сміття в самому центрі міста, в самому серці, за фонтаном на Соборній площі, на Соборному Майдані. Чому ви говорите про не до кінця реалізований проєкт? Що ви маєте на увазі? І чи місце там, на вашу точку зору, професійну і там людську, цим бакам саме там? Значить, дивіться, якщо ми приблизно гадаю, встановлення баків для роздільного збору сміття. Зараз ми врахували в такому положенні, що в цьому положенні, що Наталія Петрівна казала всі ці речі. Чому? Тому що проект має бути коли закінчений. Тобто рік проект закінчений. Значить, з однієї сторони мали би встановити тільки баки і все. Рік закінчився, і значить проект реалізовано. Але він передбачає вивіз роздільних сміття. Ми маємо бути чесні перед собою, перед громадою. Що ми хочемо зробити? Що ми хочемо отримати? В чому результат проекту? Тобто, що має бути в Києві? Вам зараз важко сказати, що це все розділене сміття скидається в одну машину. Так. І вивозиться однією машиною на одну. Вивозити роздільно немає. І зараз ми будемо дуже прискіпливо. Ми і управління відноситись до суті проєкту, кошторису переглядати результатів, щоб було зрозуміло, і будемо намагатися з мешканцями це робити, щоб ми розуміли суть проєкту і коли він має чітко бути реалізований, крапка, коли має стояти. Тобто ось це крапка. Деякі проєкти, які подавалися, подаються і будуть подаватися, вони ще мають протяжність якусь, да, що там має обслуговування якесь бути, і причому не дуже маленьке. Тому в цьому положенні ми передбачили, що ми не наймаємо нових працівників, які мали б обслуговувати їх проект. Ну, умовно, охорона не наймається. Значить, якщо проект передбачає такі ще ускладнені витрати, то, мабуть, ми будемо з автором комунікувати, спілкуватися, знаходити певний компроміс, щоб ми уникали таких речей. Тобто, наприклад, якщо це інфраструктурна як доріжка, так, її треба там поновлювати, але її не треба охороняти. Да? Там не треба ще якісь там додаткові енерговитрати нести, чи ще будь-які речі. А як щодо майданчиків? Різних спортивних. А майданчики ставляться відразу на баланс або комунальному підприємству якомусь, або комунальній установі. І далі вже в наступні періоди закладаються в кошториси гроші, призначення на утримання. На утримання. Давайте тут у цьому місці подивимося яскраву ілюстрацію. Насправді гарні проекти реалізовані, потрібні. І житомиряни вдячні за них. Дуже яскрава ілюстрація у нас по майданчиках саме, спортивних і дитячих. Острівки здоров'я для всіх на вулиці Грушевського – один із торішніх проєктів переможців. Спортмайданчик спорудили влітку за бюджетні гроші. На побудову спортивного майданчика витратили 240 тисяч гривень. Я думаю, це майданчик! Навіть я сама, як автор, не надіялася, що він настільки буде популярним серед дітей. А це ще один спортивний простір, облаштований за кошти міста. Мультиспортивний майданчик біля 24-го ліцею, де можуть займатися спортом усі охочі мешканці мікрорайону. Сучасне штучне покриття, ми довго чекали. Поле, воно стандартне по розмірам, 22x42. Там тренажери для різних груп. Це частина, звичайно, реалізованих проєктів. Хотілося б далі запитати про якість. Хто і як оцінює якість виконаних робіт? А пані Лариса, можна я вас запитаю? Бо решта присутніх зацікавлені особи, а ви вас нейтральні. А я яким чином зацікавлена? Ну, добре. Ви у нас завжди в позиції критика. Але все-таки почнемо з пані Лариси. Добре. Як оцінюєте якість реалізованих проєктів? Я думаю, що дуже важливо, щоб самі житомиряни, не тільки одна, ну ось ви запитували, давали запитання,
було інтерв'ю щодо житомирян. Знають вони чи не знають про бюджет участі житомиряни? І, власне, було запитання в студію щодо, наскільки вони прозорі, наскільки там це все прозоро, якби, і дуже важливо. Я думаю, що люди повинні зрозуміти, що ідея на мільйон – це ідея не однієї людини і не ідея фікс. За цим повинні стояти команда людей. І під цю команду повинні в унісон і працювати інші люди, які працюють в одному розумінні, що це має втілитися. То одна людина не потягне проєкт? Я думаю, що так. Насправді, ну, одній людині важко втілити проєкт. І навіть треба мати гарний хист і розуміння, і талант його правильно прописати. І прописати правильно, і його економічно обґрунтувати, надати показники, розрахунки і всі договори. Це треба мати гарну і освіту. Тому тут треба гуртувати команду однодумців. І якщо ця команда однодумців буде, то, власне, вона і потім може перевіряти якість цього проєкту. Тримати руку на пульсі. Дипломатична відповідь. Да. Тримати руку на пульсі кожен місяць, не просто перевіряти, ходити і бути незадоволеним, а бути в цій команді, не отримуючи за це кошти, доводити свій проєкт до логічного кінця. Пані Наталя, те, що ми побачили в сюжеті, два проекти, це два ідеальних проекти, якими хваляться. Якими, да, дійсно хваляться, і те, що дитячий майданчик дійсно дуже сучасний, з антивандальними елементами, який, да. Але знову ж таки, він буде на балансі ОСББ, і тепер задача ОСББ давати по руках, да, зберігати в належному стані, утримувати і так далі. Що не дуже легко робиться. 24-та школа – все просто. У ліцеї на балансі буде знаходитися спортивний майданчик, вони їх будуть утримувати і все інше. А от, наприклад, якщо говорити про якість робіт по чистій річці Кам'янка, так називається, здається, проєкт, то що ми говоримо? Ми про якість проєкту чи про якість робіт говоримо? Якщо говорити про якість проєкту, то проєкт там класний. Був класний проєкт. Але, пані Ірино і всі глядачі, щоб ви розуміли, назва проєкту «Чиста річка Кам'янка». А люди бачать сходи. Довжина річки Кам'янка скільки? Кілометрів. Да. Це означає, що треба було... Ні, зрозумійте, це треба було чистити все русло Кам'янку. Да. Все русло річки треба було чистити. А це не то, що там якісь пару мільйонів гривень. Це десятки мільйонів гривень. А чому ви підписалися на виконання так, проєкту без меж? Я ж о чому не говорю. Що, верифікація проєкту. Той же самий Олександр Васильович, як начальник управління комунального господарства, мав взяти в руки тоді той проєкт і сказати: хлопці, ви що? Та тут... Ну, Ми не спасемо річку Кам'янка і не зробимо чистим русло на 20 метрах. Це треба чистити все русло, тому що ми зараз вкладемо мільйони бюджетних коштів, вичистимо там 20 чи 50 метрів русла, посипемо пісочком берег, зробимо там пляжик, зробимо спуск. А скільки цих 50 метрів русла пробуде чистим, якщо з верхів'я річки почне тягнути все те, що тягнеться там і так далі. Тому я приходжу, знову ж таки, є поняття якість проєкту. Так от, якість проєкту має оцінюватися на етапі верифікації проєкту. Наскільки він може бути якісно втілений в тому баченні, в якому подає його автор. А якість робіт – це вже державна експертиза, це технічний нагляд, це робота виконавчих органів. Вони мають контролювати якість виконаних робіт. Те, що автор проєкту теж долучається, але він не фахівець, як він може проконтролювати якість особливо прихованих робіт, тих, яких не можна побачити. Мета сьогоднішнього ефіру – стимулювати людей, донести інформацію про те, що вони мають таку можливість прописати проєкти, отримати реальні кошти на його виконання. Більше того, Богдан Шевчук у коментарях просить вас, пане Андрію, більше закликати людей писати проєкти. Так, дякую, пане Шевчук. Я хотів би ще одну річ сказати, ще певні зміни. А в минулому році у нас спочатку приймалися проекти, і після прийому останнього проекту вже був список, перелік, і тільки тоді починалася перевірка, верифікація. В цьому році ми цю процедуру прибрали, тобто проект подається, він перевіряється на технічне, щоб там було там все більш-менш нормально, і вже буквально через тиждень він може попадати в управління на перевірку, верифікацію, і це говорить про те, що більше часу буде ретельніше, можуть ваш проект перевірити на те фахівці, чи він може бути реалізований. Тому я закликаю, подавайте проекти, не чекайте останнього, у нас багато останній день, останній тиждень, подавайте в травні, на початку червня. Це дасть змогу ретельніше перевірити проект, дати поради, можливо, по коригуванню.
Можливо, зміна локації, можливо, зміни якісь там ще технічні речі, фінансові речі. Ми готові включитися, представники міської ради будуть допомагати. Подавайте проекти, тим більше, що вже є на що дивитися, вже щось є реалізовано, є чим пишатися. Уже ми збираємось з управліннями, з виконавцями цього року. Ми вже дивимося, що є проектно-кошторисні документації, вже мають відбуватися, буквально розпочинатися роботи по низці проєктів, які отримали перемогу в минулому році. Кошти вже є? Кошти вже так, вже кошти є, виділяються, вже є певні закупки. Наскільки я знаю, проект «Переможець» по шахах, які відносяться до бібліотеки, там вже є певні закупівлі, оголошені тендери ще по деяких закупівлях. Тобто процес вже досить активний. Я як представник громади, як керівник координаційної ради, завіряю житомирян, що ми будемо намагатися робити все прозоро. На вашу камеру. Прозоро, щоб не було ніяких моментів про корупцію, про зловживання, про ще якісь там впливи. У нас є 10 представників громадськості, повірте, що це досить такі нормальні люди, які хочуть, щоб процес, саме процес бюджету участі відбувався якісно, прозоро і ефективно. Пана намісника немає навіть у складі координаційної ради. Він є у складі, так, і це дуже добре, тому що пан Сергій має досвід, все-таки голова координаційної ради на протязі року. Він має інформацію, що як відбувалося, і це дуже корисно, що він нас не покинув. Здорово. А тепер на завершення хотілося б, як колишній голова, на завершення хотілося б узагальнити інформацію і допомогти нашим глядачам зрозуміти, а як же ж, якщо сьогодні у них є ідея, якщо вони нас дивляться там на своїх телефонах на лавочці у дворі, обговорюють свою ідею і сумніваються дуже, з чого почати? З чого почати? Пані Лариса трохи налякалась, сказала, що неможливо самому, значить треба зібрати команду однодумців у дворі. З чого почати? Як правильно оцінити, хоча б теоретично, оцінити об'єми своєї ідеї, прорахувати її? Можливо, вона до депутата там свого чи народного цієї ідеї масштабу, як замкова? Речі. У нас зараз будуть відбуватися низки зустрічей на всіх практично міських, загальноміських заходах, будуть стояти намети, ви побачите бюджет участі, логотип, в футболочках і в кепочках будуть стояти ми безпосередньо, члени координаційної ради, наші помічники. Ми з задоволенням саме для того і будемо стояти на цих локаціях, щоб надати допомогу мешканцям. Людина прийшла з ідеєю, я задоволений, мої колеги допоможуть йому, як цю ідею структуризувати і довести до логічного проєкту. Ну, в силу того, що ми маємо зрозуміти. Це 12 травня фестиваль «Крила», там буде локація. На вулиці Михайлівській, починаючи з 15 травня по 20 включення, буде стояти намет. Ну, по годинах ми ще будемо публікувати додатково, там будуть наші консультанти. 7 червня майстерня міста, буде воркшоп майстерня громадської участі. Це воркшоп саме по написанню проєктів. 9-го у нас будуть обговорення. Ще через 2 неділі це буде... Також червні буде ще один воркшоп по написанню проєктів. Крім того, буде зустрічі по локаціях. Наприклад, це буде там польова, або паперова фабрика, мальованка, Корбутівка. Ми будемо публікувати на сайті міської ради, де ми будемо чекати мешканців, коли вони можуть підійти з своєї ідеї, сказати, я оце хочу, допоможіть мені її оформити в проєкт. З задоволенням будемо допомагати, будемо давати контакти, будемо давати допомогу з земельними ділянками, тому що це перша проблема у людини, вона не знає, чи це комунальна власність чи ні. З фінансової точки зору хоча б орієнтовно скласти кошторис. Це ми знаємо, в принципі, це не є для нас орієнтовна проблема, бо перевіряти все одно мають фахівці. Уже проектанти, складати там... Хочу ремарку зробити. Дуже непроста у вас робота, тому що, знову ж таки, досліджувала, коли нас звинуватили в адмінресурси, досвід Львову. Так ось, житомирян було охвачено в голосуванні тільки 3% в минулому році. Для Львова це статистика 10% львів'ян знають і голосують за бюджет участі. Тобто, ну, сподіваюсь, бажаю вам успіхів, сподіваюсь, що ви справитесь своєю роботою. Дякую, пані Лариса. Не дивлячись на те, що ви згубили дуже сильний лекторат і дуже сильну таку нішу. Що ви згубили? Ви не будете голосувати, підтримати проєкт? Ні, я піду голосувати, я голосувала, але мені шкода, що, знову ж таки, втратили потенціал. Комунікатора втратили в бібліотеках, помічника втратили в бібліотеках, тому що дуже багато ми допомогли в минулому році. І, ну, власне, у нас дуже багато в місті роботи щодо бюджету участі, щоб довести
до житомирян, що це гарний інструмент. Насправді це гарний інструмент, але в свідомих руках координаційної ради вона достатньо повинна бути свідомою, толерантною, поміркованою, професійною. І, власне, ми їм бажаємо в цьому успіху. Дякую. Пане Олександре, щодо помилок, ви практик. Дуже важливо враховувати помилки минулих років при написанні проєктів. Що скажете тим, хто лише мріє про реалізацію своєї ініціативи? Ну, ідеальний варіант, щоб все рівно перед тим, як написати проєкт, проконсультуватись дійсно спеціалістами. Бажано, щоб це були проєктанти. От, хоча б уявляти, скільки можуть коштувати ці роботи. Ну, зараз ми разом з координаційною радою прописуємо хоча б якісь, щоб люди уявляли, що, наприклад, 1 метр квадратний там асфальтобетонного покриття, що це стоїть приблизно 400 гривень. Щоб... Тобто, якщо вони ламають ноги у дворі, мріють про рівний двір і хочуть цей проєкт реалізувати, да, то вони мають уявити... Вони повинні уявляти, скільки метрів квадратних їм треба відремонтувати і скільки стоїть хоча б 1 метр квадратний. А скільки коштує 1 метр квадратний? Ну, це близько 400 гривень. В залежності по новим від... цінам 18-го року. Да, по нових. Дякую за поради, пані Наталі, доповніть, можливо. Ви знаєте, і глядач дзвонив в студію, і тут не раз торкалося питання і про якість робіт, і про можливі там корупцію, зловживання. Питання довіри. І те, да, питання довіри. То я хочу сказати, що... Що таке корупція? Це коли чиновник використовує своє посадове становище для там з метою там розпорядження бюджетними коштами на власний розсуд. Так от, бюджет участі, я хочу всіх запевнити, що він працює згідно такого положення, яке повністю усуває страхи по корупції. Поясню чому. Давайте тому, доживемо що, до реалізації. Ні, тому що в координаційній раді, в координаційній раді, яка вирішує, да, які проекти допускаються до участі в бюджеті участі, да, до голосування, а які не допускаються, буде приймати тільки громадськість. Це 10 мешканців міста Житомира, яких обрала конкурсна комісія. Вони, до речі, жодного... мають зарплати чи ні? Ні, не на громадських засадах. А коли ви заробляєте? Як і депутати. Якщо ви маєте весь час агітувати за бюджет участі, коли ви заробляєте на життя? Свідомі патріоти, свідомі житомиряни. Да. Немає жодного працівника виконавчих органів. Я ставлю собі це в особисту заслугу, тому що я наполягала на цьому, до мене дослухались депутати. Дякую депутатам, що в Координаційній раді немає жодного чиновника. Вони там, вірніше, вони є, але вони не приймають рішення. В них немає права ухвального голоса. Тобто впливати на відбір проєктів вони не можуть. Вони можуть висловлювати тільки свою фахову експертну думку. Значить, так, усі проєктні ініціативи, всі ініціативи в вигляді проєктів збираються до 30 червня, включно. Далі що відбувається, коли голосуємо? Далі відбувається перевірка. Перевірка відбувається до кінця серпня. В кінці серпня ми маємо вже сформувати і публікувати перелік проєктів, що допущені до голосування. Тобі, перепрошую, торік було 100 проєктів подано, до голосування допущено 60. Так. Цього року наскільки активні люди перші дні? Поки не активні, скажімо один, так. Один, так, один день, так, сьомий, да, чекаємо, да, чекаємо, сьомий, восьмий. Да. Ну, насправді це розкачка. В минулому році теж це було десь тиждень на розкачку, тому ми, знаючи вже, маючи досвід, ми визначили до кінця червня. Тому що тиждень на розкачку, потім люди починають трошки вже комунікувати, спілкуватися. На заходах ми будемо пояснювати, що це процес такий є. Бачите, хтось знає, хтось не знає. Будемо намагатися комунікувати з всіма цільовими аудиторіями, і хто зацікавлений в зміні міста, на наш погляд. Вересень місяць – це буде промоція авторами своїх проєктів, ті, які допущені до голосування. І з 1 по 10 жовтня у нас буде відбуватися загальноміське голосування. Чи буде голосування електронне? Цьогоріч, так, враховуючи, враховуючи те, що сказала Лариса Петрівна, Львів і Київ, вони виграли в кількості голосуючих, тому що вони включили в голосування додаток мобільний Приват-24. Ми на це також розраховуємо, це спростить людині реєстрацію, вхід до голосування, значить ми отримаємо більшу кількість голосуючих. Спасибі. У нас менше, ну десь 2 хвилин, підбиваємо підсумки. Пане Олександр, що скажете на завершення людям? Про бюджет участі, варто чи ні?
Чихай не морочить вам. Думаю, дуже варто. От, через те, що це дійсно якось активує мешканців до того, щоб змінити місто на краще. Пані Ларисе, дуже цікаво. Варто чи ні? Варто, ми круті, приходьте в бібліотеки, ми допоможемо. Ми круті. Волонтери працюють, підкажуть. Пані Наталі. Абсолютно варто. Я прибічниця такого проєкту партисипативного бюджету. Менш хвилини? І думаю, що ми будемо працювати дуже щільно з Координаційною радою. А для того, щоб вдосконалювати, постійно вдосконалювати Спасибі. Положення. Да. Подавайте проекти, звертайтесь, ми будемо допомагати. Чим більше буде проєктів, тим краще стане наше місто. Андрій Шелестюк, Наталя Леонченко, Олександр Марцун, Лариса Харчук і Ірина Степаненко працювала з вами сьогодні в студії. Досить мріяти, час діяти. 15 мільйонів у нас є, аби реалізувати власні ініціативи. Тож пишіть проекти і втілюйте їх у життя. Перемоги нам усім. До зустрічі на СК1. Дякую.